потріскані шафки для одягу та дитячі ліжка, що розпадаються на очах. Мабуть, єдині свідки колишніх умов виховання діточок у Довгопільському ДНЗ, так би мовити, пережитки минулого. Тепер тут усе інакше. Як каже сільський голова Баранинців, саме на балансі його сільської ради знаходиться дошкільний навчальний заклад, не соромно і гостей запросити. Звичайно, що в такому, як було, діточки не можуть виховуватися в ненормальних умовах. Тому ми робимо все для того, щоб створити нормальні європейські умови для нормальних європейських діточок. Мови тут дійсно такі, що не в кожному садочку краю можна побачити. Майже бездоганні внутрішні роботи, нове устаткування для їдальні та кухні, оновлена роздягальня та нового планування спальня. Щодо слова, дозволяє керівництво ДНЗ запросити на виховання трохи більше дітей, аніж було раніше. Ще більше стали поважати садочок, і зараз будемо набирати ще діточок. Будуть, бо місця нас не було, але зараз діточка вже є доярусні, ще діточок будемо набирати. Всі роботи в садочку та закупівля нового устаткування обійшлися сільській раді Баранинців у 1 200 000 гривень. Проте ремонт тут не завершений повністю. Планується ще зараз зробити фасад цього року і привести його вже в ідеальний стан. І територію, і благоустроїти територію. Забігаючи наперед, варто сказати, що не лише благами матеріальними планують оточити дітей із села. Вже сьогодні в Баранинцях замислюються над проектами з оздоровлення підростаючого покоління.